отець Георгій Коваленко в нашій студії, речник Української православної церкви. Слава Ісусу Христу. Слава Богу. Отче, ми оголосили вчора ваш візит. Дякую, що ви прийшли. Очевидно, не могли ви бути, оскільки брали участь у жалобній церемонії поховання предстоятеля вашої церкви, блаженнішого митрополита Володимира. Ми, очевидно, хоча й не належимо до, ну, я спеціально до цієї деномінації, але складаємо громадське, я особисто щире співчуття. В зв'язку з цією втратою, вона, очевидно, з одного боку є тяжка, як будь-яка втрата, вакуум цієї людини чи навряд можна буде заповнити, та принаймні швидко. А з другого боку, це є радість, бо він пішов до свого творця, якому він служив чесно, так як він міг це робити впродовж всього свого життя. І моє питання перше до вас є, яка атмосфера сьогодні в єпископаті серед духовенства, серед вірних вашої церкви? Знаєте, дійсно такий радісний сум, пасхальне відчуття. Mm-hmm. Тому що ми дійсно втратили земного предстоятеля, але ми маємо тепер молитовника і предстоятеля за нас перед Богом, і за церкву, і за народ, і за державу. Я думаю, що церква і віруючі люди ставляться до переходу у вічність дещо інакше, ніж атеїсти чи постатеїсти. Ну так, він знає щось такого, і що ми дійсно, не знаємо. Вчора, да, тому ми вчора була, знаєте, ми були на площі, коли відспівали блаженніше, ми бачили небо, на якому було жодної хмаринки. Mm. Знаєте, і небо, яке приймає блаженнішого, на якому жодної хмаринки. З іншого боку, от сьогодні, от я йшов в студію, дощ. Mm-hmm. Да? Небо плаче. Тобто, я думаю, що ми зараз зосереджені якраз і на спогадах, але одночасно, коли синод визначав дату поховання блаженнішого, він так само прийняв звернення і сказав, що ми біля труни блаженнішого закликаємо всіх скласти зброю і сісти за стіл переговорів. Да. Тобто церква, блаженніший був миротворцем, був людиною, яка об'єднувала різних людей, і церква фактично створена ним. Ми ще тільки-тільки починаємо осягати його спадок. Тут, власне, ця позиція, я не буду від вас цього приховувати, це не моя позиція, я транслюю сенсами громадськими, мусимо висвітлювати, ну, принаймні, озвучувати те, що не заборонено законом. А законом не заборонено сказати те, що не всі в нашому суспільстві, м'яко кажучи, підтримують цю точку зору. Не може бути перемовин з убивцями і терористами, кажуть вони. Не можуть бути з тими, хто вбивав українських солдат, брав заручників, поров, вибачте, мученицькою смертю заручників, та грабував, підпалював і так далі, і тому подібне. Іншими словами, говорять ці люди, заклики до того, щоб всі сторони склали зброю. Ні, це, ні, я вибачте. Кажу, отже, те, що да. кажуть ці люди, і адресуватись треба до них. Це для них, для цих людей, означає капітуляцію України. Ваша відповідь. Ну, по-перше, давайте акцент на тому, щоб скласти зброю. Церква ніколи не казала війську складати зброю. Церква ніколи не казала тим, хто охороняють громадський порядок, складати зброю. Це служіння. На це служіння люди поставлені державою, суспільством, народом. Якщо людина тримає зброю незаконно, вона її має скласти. Угу. Тому що зброю, тобто є закони держави, є людські закони, і ми б, як церква, хотіли, щоб всі питання вирішувалися мовою, розумом і серцем. Тоді, я думаю, скажімо так, може складніше за часом, але вірогідніше, що будуть знайдені такі варіанти, які будуть задовольняти все ж таки більшість нашої громади. Бо все ж таки нашої і громадянської громади. Нашої мирної громади. Це наша країна, це наша земля. Ми громадяни цієї країни, ми маємо навчитися один з одним вирішувати питання. От як в церкві нашій за часів Блаженнішого об'єднувалися люди різні, але єдність була для них більшою цінністю, ніж наші відмінності. І задля свого, там, своєї точки зору ніхто церкву не поривав. Так само, я думаю, і в державі має бути щось більше, ніж наші якісь там уявності. Ви вжили слово «єдність», а це слово вживав той, хто не створив церкву, але є, як би сказати, батьком нас усіх, так? Він говорив про єдність, він казав про те, що не стєліна, не стіудія.
Майдан підтвердив цю, показав всьому світу велич цього вислову, да, в матеріальний, в маціальний спосіб. У нас, ми перестали всередини себе, ми громадські люди, перестали ділитися мусульман, юдей, православний. Це залишилося приватною справою. Тому що ми вирішували громадянські так, питання. І люди, правильно, те, що ми захищали свою землю, та, свої родини, своїх жінок, своїх дітей. Люди тепер питають, а де ж ваша єдність, православні християни? Наша єдність у Христі. І, знаєте, вони хочуть очі більшого. Вони хочуть бачити, знаєте, вони люди, вони мають право. Теж Святе Письмо говорить, що розбиту чашку неможливо склеїти. А ви розбились на є, не знаю, це те, що на все воля Божа. Блаженніший, отримавши церкву після розколу в 92-му році, її тільки збільшував. І постійно говорив про необхідність відновити єдність українського православ'я. Але це має бути не механічне відновлення. Знаєте, дуже часто нас спокушають зробити так, як спокушали Христа. Да? Чи треба давати податки кесарю, казали. І Господь казав, віддавайте кесарю Богу, кесарю, Богу, а Богу Боже. Якщо це єдність задля єдності у Христі, якщо це та єдність, яка буде сприйнята церковною спільнотою, духовенством, віруючою, громадою, всім вселенським православ'ям, це те, до чого ми прагнемо. А якщо це намагання зробити, не знаю, там, державну, партійну чи кишенькову церкву, то як не вдалося це в 90-х роках, так не вдасться і зараз. Є церква Христова, яка все ж таки не від світу цього. І єдність між християнами різних конфесій, вона, скажімо так, в іншому вимірі. Не завжди ця єдність видна. Віруюча людина, віруючу людину впізнає навіть представника іншої релігії. І для цього нам не треба, знаєте, демонструвати якісь зовнішні обрядові речі. І так само навіть у власному середовищі ми можемо побачити людину, яка далека від виконання Божих заповідей, і ми від неї починаємо сторонитися. Так от під час цієї війни, під час цієї окупації люди і продемонстрували цю єдність. Вони не ставили питання, ви це знаєте на прикладі громадського, і ви знаєте на прикладі багатьох громадських організацій, які йшли до Владики Августина, чи вони йшли до Карітасу, і ніхто не питав, да, якої ти деномінації. Між вами немає, між вами духовенством, кажуть люди. Да? Ви над вами тягар минулих розколів. Це великий, це страшний тягар між католицизмом і православ'ям тисячу років. Продовжуючи питання, католицька церква, до якої я належу, вона мала свій розкол, дуже великий, лефевристів. Святіший отець Іван Павло ІІ 25 років на це витратив, щоб подолати це. І він це зробив. А там був більш глибокий розкол, ніж між вами і Київським патріархатом. І догматичний, і літургійний, і інтелектуальний, і особистісний, що характерно. Так? Тим не менше, вони знайшли ту ноту, яка дозволила їм об'єднатися. І цю ноту задав блаженніший Володимир. Він сказав, і служити народу і Україні. Як дві українські православні церкви, які служать, мають місію служити народу і Україні, не можуть зійтися. У багатьох людей це просто когнітивний дисонанс, розрив шаблона. Знаєте, от ви теж правильну річ говорите, тому що зійтися мають не декілько людей, а зійтися має народ церковний. Громади. І має відродитися, от як в суспільстві, є необхідність будувати у нас в Україні громадянське суспільство. Є необхідність будувати політичне суспільство. Так само треба будувати соборність церкви. Коли церква буде жити за законами і жити громадою, яка буде впливати на рішення, а ті, хто приймають рішення, будуть відчувати відповідальність. Ми живемо в пост, все ж таки, радянському постатеїстичному суспільстві і маємо відроджувати справжню церковність. Тобто не намагатися вирішити церковну проблему, ну, так скажімо так, з політичною чи революційною доцільністю,
Досвід показує, що не вирішується. Церква, у церкві інші закони, інший вимір. Так от я взагалі пропоную питання єдності перевести в питання відродження діяння церковності, відродження життя у Христі, відродження дійсно парафій, повноцінне відродження парафій. Врешті-решт перестати красти, наприклад, з цього почати. І виконання заповідей. І, тобто, очевидно, і да, це ж також питання. От може і слава Богу, що люди, скажімо так, не реципіюють розділення між християнами, між православними. Що таке не реципіюють? Не приймають, не сприймають. Тобто і вимагають того, щоб була єдність. Але церква, яка знає, скажімо так, Євангелія, вона говорить, да, давайте єднатися, але давайте єднатися у Христі внутрішньо, всередині, в серці. Потім буде зовнішнє. Блаженніший казав, для нас єдність важливіше статуса. А нам кажуть, ви спочатку зробіть, поставте статус, а потім все прийде. Так от не прийде, треба з фундаменту будувати, да, а не з даху. Да, я, очевидно, слідкував як журналіст всі ці роки, від 92-го року, за його діяльністю, час від часу. Я зауважив одну річ, він належав до тієї категорії людей, які ніколи не з'ясовували себе стосунки. В цьому сенсі він був радикальною відмінністю від абсолютної більшості, перепрошую, це недоречне, можливо, недоречне, але порівняння українських політиків, які нічого 20 років не роблять, як на численних ток-шоу з'ясовують стосунки. Людей не цікавлять ваші особисті стосунки, як не цікавлять сперечанки дітей в пісочнику. Людей цікавить, що конкретно ви можете сказати людям, як ви можете відповісти на виклики часу, на те, що сьогодні скоїться у нас на Сході, на тих людей, які травмовані цією війною. Інше питання, що вони підтримували тих сепаратистів, не підтримували, їм розвалили хати, вони не мають питної води, вони не мають що їсти. Да? Це є важливо, а не питання, якому канону 5-го, 3-го чи 1-го Нікейського собору відповідає це та інше річ. Розумієте, я про що? Так я ж і про те саме. Про що люди так кричать? Так давайте займатися людьми. А нам переводять в ту площину, яка може створити більші суперечки, ніж ми існуємо зараз. Зараз релігійна спільнота об'єднана в оцінці ситуації, в необхідності служити мирним людям, ближньому, необхідність гуманітарного служіння, необхідність підтримувати військо наше, капеланського служіння. І це в тій ситуації, які ми маємо. А тих, що загинули, їх родини. І це так само. А люди, які пропали родину, у нас будуть ввечері, пропадають безвісті люди. І це нікого не цікавить в країні. До речі, ні владу. Заручники – це не тільки люди, які в підвалі сидять. Цілі регіони зараз заручники. Заручники геополітичних ігор, заручники пропаганди, які вони бачать з екранів телевізорів. Це також заручники. Їх так само треба, скажімо так, з ними працювати, їх треба визволяти. І когось треба визволяти зі зброєю, когось словом, любов'ю, добром. І я ж кажу, так само, підтверджуючи те, що ви говорите, іноді не треба вирішувати ті питання, які не є на сьогоднішній день нагальними. Давайте кожен буде робити свою справу. В чому наша справа, в чому наше діяння? В служінні Богові і ближньому, якщо ми говоримо про церкву. А Блаженніший сказав у народу і Україні. Так це Богові, ні, Богові і народу і Україні. А Блаженніший якраз сказав, ця цитата, якщо повна, то я все життя служив Богові і своєму народові. Зараз відбувається, вчора, перепрошую, тут був в цій студії один з бійців, який кров ліє на Сході, там АК його, позивний його Боцман. Героїчний абсолютно, як всі вони. Він зрозумів, коли я йому сказав, що сьогодні ви воюєте, ви не тільки землю нашу захищаєте, наших дітей, да? Жінок, нас, кінець кінцем. Ви реалізуєте колосальний історичний вибір. Ви розвертаєте цей український корабель на 180 градусів. Він був відірваний від материнських земель, да? Вигнаний в гавань Москви. Та, там 250 років, 300 років мордували всіх, кого могли, в тому числі православних священників і єпископів. Тут стріляли одного вашого Володимира, пригадати, да, багнетами тут забили, просто напроти нашої студії. Да, ви тепер повертаєте, він повертається в свою гавань. Та, яка йому належить, до рідної домівки. Це буде довгий шлях, але він все одно завершиться в рідному портові. Концепція руського міра закінчилась. Після того, як
пролилася українська кров на нашій землі. Чи ви думаєте, чи ви вважаєте за потрібне, чи це доцільно, чи це не потрібно? Як ви думаєте, як це буде? Чи розвернеться, а можливо, це і не потрібно ще раз, корабель такої великої поважної інституції, як Українська Православна Церква? Знаєте, в якомусь напрямку, якщо так, то в якому? А я, от дивіться, багато чого змінилося, а я від початку говорю одну і ту саму фразу. Не треба відмовлятися від свого первородства. Русь тут. Серце Русі, Київ, є Київська Русь. І не треба відмовлятися. Більш того, наша концепція нашого світу києвоцентрична. Наш стольний град Київ. І якщо корабель і розвертається, але капітанський місточок на місці залишається, київський митрополит, київський князь, ну, тепер його називають президентом. Петро, да, Олексійович, і... він не Рюрікович, я вибачаю. Ну, але все одно, він сидить на престолі. Да, тобто ну, в якомусь сенсі, На столі. Да? Да. І Київ – це місто, яке об'єднує. І якраз нам потрібні ідеї, які нас об'єднують. І в державному сенсі, і в культурному, міжконфесійному. Ми багатоконфесійна, полікультурна, напевно, і навіть політично ми різні, але ми маємо бути дійсно, шукати щось, що більше, ніж наші розбіжності. Святий Дух знає, що буде Онуфрій обраний, Владика Онуфрія обраний предстоятель. Я думаю, Бог і Святий Дух знає все, і тому, знаєте, в церкві, на відміну, і тому що церква – боголюдський інститут. У нас немає передвиборчих кампаній, передвиборчих агітацій. Тобто все наперед. Немає дебатів, немає презентацій. Тому що собор єпископів, який буде 13 серпня, це половина дії. Друга половина – це Бог. І я думаю, що єпископи відчувають відповідальність. Церква вся не має сперечатися, кого оберуть. Церква має молитися, щоб обрали достойного, гідного. І ми за це молимося і сподіваємося, що Господь надоумить всіх наших архієреїв, вони оберуть нам гідного наступника блаженнішого митрополита Володимира. Як співають, ти, що всюди єси і все наповняєш, прийди і вселися в нас. Ну, зовсім останнє питання. Чи ви розумієте тягар, який паде на рамена цієї людини, яка має вести церкву і своїх вірних туди в майбутнє, не повертати їх назад з одного боку, а з другого боку відчувати дихання з небес блаженнішого Володимира собі в потилицю? Знаєте, я несу свій хрест. Ну, і, а він має нести свій. Да. Він має нести свій хрест. І кожна церковна людина має допомагати предстоятелю в несінні його першосвятительського хреста. Ми так робили за часів блаженнішого митрополита Володимира. Я думаю, так церква буде робити і надалі. І більш того, розуміти, що головою церкви є Христос. І в церкві діє Дух Святий. І кожен з нас, і Господь буде питати з кожного з нас, як ми несли своє служіння церкві. Давайте поставимо три крапки в цій розмові, пригадавши на сам кінець слова Христа, який сказав: «Будьте одне». Дякую, що прийшли. Прошу за молитву. Отець Георгій Коваленко.